Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні дуже екстравагантна гостя, друзі. Я би сказав, небезпечна. І на знак небезпечності сьогодні вона прийшла без своїх улюблених кіщачих тварин, як казала колись Наталія Королевська, недоброї пам'яті. Вона сьогодні в образі комісаресси, друзі. І це не просто так, тому що ця людина буде виносити присуд, причому вона одразу буде і звинувачувати, і виносити, так би мовити, оцей присуд, і ще й карати, і все це в одному обличчі, друзі. І все це комісаресса з питань етики леопардів, а також найкраща артоглядачка країни Лена Чеченіна. Добрий день, пані Лена. Привіт. Ти от, блін, думала, не думала, що так ти будеш мене представляти, якби ще портопею начепила свою. Я тобі скажу, що тобі варто придивитися до старих образів Фредді Меркурі, мені здається. Або я там Pet Shop Boys, от що то таке, так. Тобі не здається, ні? Мені подобається. Мені найбільше подобається Army of Lovers, але суспільство цього не витримає, я боюсь. Суспільство в чиєму обличчі це не витримає, скажімо. Ірини Фаріон? Чи кого? Скажи, будь ласка. В моєму, моїй особі суспільство не просто витримає, воно вимагає цього. Я тобі скажу. Від тебе так точно. Ну окей, буду тоді працювати над цим. Друзі, просто є собі Лена Чеченіна от в такому вигляді і ще і в такому шкіряному кашкеті, на якому така дірка в формі серця. І такі золоті тут якісь ще такі. Огонь! Боже, ладно, що ти я вийшов во вкус. Все, приїхала. Ладно, жарти жартами, друзі, а будемо, звісно, про Оскар говорити. І зараз я пані Лені передам слово, яке ви знаєте, з одного боку, величезна перемога. Мега респект пану Чернову і всій команді блискучої стрічки 20 днів в Маріуполі, до якої українська держава не просто не прикладала ніяких зусиль, а навіть ще й не ставить в фестивалі, де є інтереси господина Зеленського і ко. Ну, до менше з тим. А потім Оскар на наступний день не включає його в велику міжнародну версію. Коротше, все, що ти думаєш про цей фільм, про Оскар, про те, що відбулось потім, про те, наскільки правильно наша влада ставиться до того, що у нас от до цієї стрічки. Прошу. Ну, про Оскар можу сказати багато чого. Ну, по-перше, скажу, щоб відновити справедливість. Я цьогоріч коментувала Оскар. Так. Я нарешті дійшла до цього. Так, тому що минулі роки я дивилась тільки це на диванчику. І оце писала в фейсбуках, що фу, погано коментують. Ну, тільки минулого року я не дивилась, тому що я їхала з Херсона зі зйомок. І ми це дивились із колегами в машині з відпавшим глушником. І про цю історію можна зняти окреме кіно, яке теж це прям повіяло можна. Таким, знаєш, якимсь де Антоніо Лукіч? Його сюжет. Це абсолютно сюжет був Лукіча. Ми їхали, це просто щось сюрреалістичне було, тому що ми їхали зі зйомок з Херсоном, ми записали інтерв'ю Колі Сергі в тамтешньому, так, в тому театрі в Херсонському. В Херсоні було абсолютно майже нікого не було на вулицях. Що там хріново дуже зараз. Я там звідти вчора був. Ну, тоді ми приїхали, це тільки майже після, ну, не після деокупації, брешу, це десь був рік тому це зараз там правило логічно. Ну так, і ми їхали звідти, я була за кермом, і ми були завантажені технікою, і мені треба було на наступний день писати огляд на Оскара, і він почався десь цей Оскар о 2:00, і хлопчики наші, я не пам'ятаю вже хто, чи режисер, чи оператор, запропонували скоротити трошечки шлях, от ми з Миколаєва мали їхати і там і на одеську трасу, і через оці всі села ми поїхали, а там дорога була така, що ми їхали, мене машина з низьким кліренсом, і ми їхали 5-10 кілометрів на годину по абсолютно роздовбаній дорозі, і ми всі ржали. Жодна дорога. Ну, тому що ми вирішили скоротити, Богдан. Як? Вирішили скоротити і поїхати, подивились по карті. Але це я абсолютно не жалкую, тому що це була абсолютно весела, сюрреалістична якась поїздка. Ми якось мужика ледь не роз'їхали, який там о 2:00 ночі виліз, почав вибігати на дорогу з лісу, а в нас відпав глушник просто перед там уже три кілометри лишилось до траси виїхати. Ми вже такі вау, клас! І в нас відпадає глушник, ми всі ржемо, починаємо той глушник, ніч, Оскар треба дивитись, потім ми їхали дивились Оскара. Ну, це було все дуже класно, але я маю на увазі наступне, що я весь час була як глядачка, тепер я як критикиня, тепер я як коментаторка і сам
сама може вислуховувати якусь там критику чи навпаки, що там як хто думає. Так ось, я потім, важливо, по-перше, я цього року абсолютно не була головною на цій церемонії серед української команди, тому що абсолютно ухвалили правильне рішення перекладачів зробити головними, щоб перекладачі перекладали, синхронний переклад, щоб був обов'язково, щоб глядачі, тому що постійно жалілись на те, що коментатори постійно коментують, і ми не чуємо ані там жартів ведучого, ані промов, ані нічого. Тому в цьому році ми перекладали все по максимуму, а я коментувала лаконічно тільки там, коли були паузи. Це було достатньо складно туди вклинитися. Але загалом. І в нас, що важливо, були перекладачки дві жестовою мовою. Угу. Ось, вони змінювались. І я вважаю, що... і ще важливо, тому що в твіттерах пишуть, яка була класна промова Мстислава Чернова. Вау. І що перекладач плакав. Плакав перекладач і перекладав. Офіційно заявляю, Сергій не плакав. Він просто дуже емоційно перекладав. І отак от склалось враження. Ну, нам, аби це поплакати, передай де-небудь. Ось. І зараз я бачу, що, принаймні в моєму оточенні люди надзвичайно позитивно, звичайно, що відреагували. Я взагалі не могла подумати, що тут в перемозі таки може бути хоч якась зрада, але для наших людей немає нічого неможливого, хоча я не вважаю, що у нас якийсь там особлива якась така менталітет, що ми бідкаємося, чи там шукаємо зраду, тому що в інших країнах рівне те саме, я спостерігаю. Але я знайшла кілька аргументів, просто сногсшибательних. Там, наприклад, про те, що це дали Оскар жалості. Хто таке писав? Я таке читала, достатньо багато таких було коментарів. Це, напевне, ті самі люди, які писали, що і Калош Оркестра дали нагороду на Євробаченні, теж жалості. Це абсолютно стандартна історія, коли там українці щось десь виграють, якась прям перемога, якщо це не спортивна перемога, тому що спортивна перемога, вона більш об'єктивна, там ти швидше прибіг, ти вже не кажеш. Або щось таке. І тут я постійно таке чую. І далі з'ясовується, що ці люди не дивились фільм «20 днів у Маріуполі». Якби ви його подивились, ви б зрозуміли, що там жалості ніякої немає. Як можна взагалі таке написати? Реально паскудь, хай реально язик в роті відсохне, хто могла таке написати. Реально, це навіть вже, знаєш, не смішно. При цьому тому, що у нас з тобою дуже смішні розмови завжди, але реально, навіть мене це вже починає злити. Ти мразота навіть не дивилася, про що це кіно, і ти собі дозволяєш сказати, що це жалості. Ублюдок ти тупорили. Я не знаю, хто це писав, чесно. Може, в мене просто стрічка така, у мене там такого просто жодного. Навіть в коментарях такого не було, всі реально раділи. А я просто, розумієш, я найбільш активна в Фейсбуку, тому що це мій формат, оці тексти. Але я ще і в там Твіттері постійно... Це в Твіттері писали? Так. Хто це любить Твіттері? А Твіттер, до речі, мені так подобається, коли кажуть, що, значить, Фейсбук, найбільш токсична соцмережа. Я в Фейсбуці сиджу, думаю, Боже, слава Богу, що я не пишу нічого в Твіттері, тому що... А хто там сидить? Хто ці люди? Дивлячись, як ви сформуєте ж свою стрічку. Я, наприклад, у Фейсбуку маю абсолютно там переважно фахових людей, там або медійників, чи людей, які політикою займаються. І мене абсолютно влаштовує, в мене немає якихось, отак каже, там, женщини і мужчини з однокласників попереходили в Фейсбук. Тобто для мене це найкраща мережа. А Інстаграм, я дивлюсь там фоточки, картиночки, там архітектуру різну, але те, що там пишуть, я читати здебільшого немає сил. А це не для читання мені? Ні, це для читання там так само. Там пишуть великі тексти, але я здебільшого їх мені не цікаво це. А у Твіттері йде трешняк найбільший. Тобто це доволі там токсики такі сидять, але з іншого боку вони доволі такі щирі. Тобто вони там можуть пересратись між собою, потім помиряться, але там несеться більше, ніж у Фейсбуці. І тому оці коментарі про жалості я читала переважно у Твіттері, хоча в Твіттері і теж достатньо багато людей радіє, це я підкреслю. Це такі окремі люди, які я не знаю, чи порадіти вони не можуть одразу. Mm-hmm. А також прекрасні коментарі у форматі «Ну а що?».
Ну що? Ну дали Оскар людям. І що? Дійсно, господи, кожен день. Навіть війна закінчиться, чи у нас там, я не знаю, зброю краще б дали. От що писали. Що ви оце дали того Оскара? А якби не дали, то вони писали, о, це п'ять не сливають, це п'ять змінює, і всім пофіг, що ми вмираємо. Да? Бо так би було, так? Да? Я думаю, що так. Да, ну, я скажу, що 20 днів у Маріуполі – це найкасовіша поки документальна стрічка українська за кількістю грошей, тому що ще можна вимірювати за кількістю квитків, ще цієї системи немає, вона більш об'єктивна, ніж за грошами, тому що постійно ціни змінюються. Але поки що був фільм двічі у прокаті, і будуть ще окремі покази, і, наскільки я знаю, будуть нарешті в цифровому форматі, десь в онлайн-кінотеатрах, і поки що його можна подивитися на Ютубі легально, тільки якщо у вас VPN є американський. Тобто американці могли вільно подивитися цю стрічку, і це дуже правильне рішення було, тому що Оскар потребує ще і достатньо дорогої промо-кампанії. Це треба теж розуміти, тому що зняти хороший фільм – це половина справи. Можна тобі зразу питання задати? Ну, давайте просто я так для чистоти експерименту нагадаю, що пан Чернов там перебував зі своїми колегами від Associated Press, він опинився в Маріуполі свого часу. Як ти думаєш, а чи приклалося якось Associated Press до промо-кампанії? Так, да, звичайно. Тобто це все-таки зіграло свою роль, да, я думаю? Це, вони б тоді туди не потрапили просто. Шейман Юді Білий, хто писав про це. Ви б подякували Associated Press, які просували, до речі, свій продукт. Я скажу, що можливо, саме промоцією займається ще якась там типу третя компанія. Ну, коротше. І серед продюсерів ще було там дві американки. Тобто це такий спільний продукт. Фактично, він позиціонується як український, але ми розуміємо, що, звичайно, гроші на цю промоцію, на маркетинг, плюс знання ринку американського, самих американців, так, як вони там на що реагують. Це було дуже багато показів цього фільму. І головне ж зі знімальною групою. Обов'язково цей фільм показувати із так званим Q&A, коли в кінці, ну, спочатку фільм оголошує, потім Q&A сидять члени знімальної групи і спілкуються із людьми, і це дуже важливо, тому що я сьогодні чи вчора ввечері прочитала, значить, допис, прости господи, Марії Пєвчих в Твіттері. Марія Пєвчих – це вона соратниця давнішня Навального, і вона керує його фондом, його імені, і вона також була чи продюсеркою, чи виконавчою продюсеркою фільму «Навальний», який отримав надзвичайну промо-кампанію, це була дуже така потужна кампанія. І ось вона написала, типу, в Твіттері, що як вона рада за те, що цей фільм переміг, і що документалки, але упаси вас Боже казати слово документалки, при документалістах вас можуть з'їсти за це. Ну, вони ображаються дуже часто, що це документальний фільм, документалістика. Я просто вас попереджаю, що якщо на вас... А документалочка можна? А документалочку просто знімає Алан Бадоєв. Ось так я тобі поясню. Документалка – це те, що йде на ютубчики. Серйозно, так? Молодець. А документальний фільм – це щось більш серйозне, так? Тому що, ну, як правило, часто документалісти називають цю телевізійну публіцистику, яка теж потрібна, от якраз документалочками вони це все називають, а документальні фільми – це чуть-чуть інше. Ось. І от вона пише, що документалки про політичні документалки, значить, вони не дуже в шані серед американських кіноакадеміків, і це дуже класно, що вже вдруге політичний фільм отримав таку нагороду минулого року, політичний фільм «Навальний», цього політичний фільм «Навальний», і що це дуже добре, що ось весь світ побачить злочини Путіна у цьому фільмі. І я заходжу в коменти і бачу, що реально прийшло куча українців, які їй писали: «Марія, а який це на фіг політичний фільм? Це фільм про воєнні злочини Росії». І ми бачимо, як ці там багато російських лібералів, вони уникають того, щоб сказати, що це злочини Росії, зокрема росіян, концентруються лише на «It's Putin's war». І ось тут така теж є історія. І я хочу сказати, що дуже багато людей за кордоном сприймає рівно так само. Що я не здивуюсь, коли багато людей сприймає «20 днів у Маріуполі» саме як ось таку стрічку. Хоча
я думаю, що люди, які її подивляться, в принципі, вони не будуть так сприймати, тому що ну, в фільмі ну, зовсім інший погляд. Угу. Але коли я говорила про ці Q&A, спілкування авторів із цими самими глядачами, то якраз вони пояснюють, що це фільм саме про російські злочини. І Чернов, коли отримав статуетку, він теж наголосив, що це про російські злочини. Він не говорив, що це війна Путіна. Тобто, знаєш, з одного боку ми там жаліємося, фу, от як вони можуть так не розуміти, але я просто і зараз, готуючись до коментування церемонії вручення премії американських кіноакадеміків, так правильно це все звучить, і раніше я за ним стежила, і стежила за тим, як всередині самих штатів різні групи вибивають собі право бути присутніми на цій церемонії. І це діло самих ось цих людей. Тобто ми бачимо, справді, Оскар дуже несправедливий, він одноманітний. В більшості члени Американської кіноакадемії, які і голосують, це, умовно кажучи, 77-річні білі чоловіки. Я не маю нічого проти 77-річних білих чоловіків. Ой, вибачте, мікрофон. Але якщо ну, майже вся організація складається із людей приблизно одного типажу, одного віку, одної статі, одного роду професії, одних якихось там поглядів більш-менш, їхній вибір, відповідно, стає більш одноманітним. Тобто, і тому ми бачимо постійно одне і те саме. А хочеться, щоб було різно. Це просто цікавіше. Це навіть йдеться, ну, по-перше, про права людей, а по-друге, це йде просто про, ну, глядацькі якісь інтерес. Це ж значно краще. От, наприклад, цього року в номінації «Найкращий фільм» були абсолютно різні стрічки. От я їх всіх дивлюсь, і я просто розширюю свій ну, якийсь кругозір, я не знаю, тому що я, от є дуже класний фільм «Американське чтиво», «American Fiction». Він там розповідає про письменника, такого інтелектуала, інтелігентного. Він афроамериканець, але він дуже скептично ставиться до перебільшеної правозахисної риторики. Він не хоче взагалі, щоб його називали афроамериканським письменником, тому що він каже, я просто письменник, ви задовбали вже, приберіть мої книжки з цих стелажів. І він там, його студентка починає говорити, коли він вживає слово на «Н» у своїй лекції, де він говорить назву фільму, який містив. Його біла студентка ображається і виходить із аудиторії, бо її ображає слово на «Н», а викладач, який є афроамериканцем, слово на «Н» його не ображає. Ну, тобто, це дуже класний стьоп, і там, зокрема, в цьому фільмі показані і оці от квоти, коли там афроамериканців запрошують просто, тому що треба там п'ятеро різних їх вже раз. Щоб ти знала. Ну, в курсі, так? Що Ліга Плюща з минулого року, американські університети, це вже без, не про Оскар, якщо тобі буде цікаво, я просто величезний лонгрід читав, де американці самі визнають, що оці ублюдочні квоти на афроамериканців, яких там ще кого, вони призвели до дикого застою освіти. Тому що і Верховний суд же американський прийняв рішення про те, що будь-які квоти за будь-якою ознакою є порушенням права людини. Білі, чорні, коричневі, без різниці. Ніяких квот, тільки інтелектуальний підхід. І це дуже правильно. Це дуже правильно, але ну, у нас так само говорили, коли квоти на українську мову. Ну, це трошки інша історія. Причому тут це? Тут мається на увазі, що ти просто, давай тебе виберемо, тому що ти народився таким. Ну, це бред. Та. Але тобто, яка різниця, якого ти кольору? Ти або розумний, або ти нерозумний. Ні, і все. Тобто, критерії або проходиш, мають бути не ну, такі. Ну, звісно. Яка різниця, якого ти кольору? Але дивись, отут якраз і є проблема ось цієї тривалої несправедливості. Ну. Її потім дуже складно вирішити, тому що ось пропонують одне вирішення, а воно якесь а дурацьке. А потім Трамп приходить і всі починають. А потім починають... Трамп приходить. Ой, що робить, що робить? Я скажу, що по Оскару він справді завжди був несправедливий, тому що ось така історія. І тому почали в 20-му році, там сказали, що ми от з цього року, з 24-го, будемо якось трансформувати, бодай, головну цю категорію, найкращий фільм. Але, звичайно, тут питання не лише, щоб Оскари вибирали фільми різноманітні. От там, наприклад, от срач найбільший був із Гретою Гервік, режисерка, яка зняла «Барбі». І цей фільм виявився найкасовішим в 2023 році. Зібрав 1,4, навіть трошки більше мільярда. І вона не потрапила в категорію «Найкраща режисерка». Ця категорія завжди вважалась найбільш сексистською, тому що там завжди були майже одні чоловіки. Але тут знову ж таки пішла дискусія. Да,
Одні казали, це сексизм, тому що Грета Гервік уже довела за 2023 рік все, що могла, що жінки теж можуть знімати такі касові фільми, їм можна довіряти, і ну, ця стрічка стала достатньо експериментальною, але вона не потрапила в цю категорію. А інші казали, слухайте, ну фільм класний, і він потрапив в категорію найкращий фільм, там, і ще щось, але ну, режисура там не дотягує до того, щоб бути там на рівні з режисурою Мартіна Скорсезе і так далі. І це срачі такі, якщо ви зайдете в соцмережі американські, то ви побачите, що наші срачі вообще не стоять і близько. Там була страшна срача з носом Бредлі Купера. Моє улюблене просто. Бредлі Купер грав в фільмі «Маестро», який теж отримав кілька номінацій. Фільм «Маестро» розповідає про Леонарда Бернстайна, відомого американського диригента і композитора, до речі, батьки якого переїхали з Рівного. Ось, і він був євреєм. Бредлі Купер, відповідно, не єврей. Ну і йому робили грим, тому що в Бернстайна був такий значно більш виразний ніс, ніж Купера. Він навіть не класичний єврейський в нього був ніс, він просто був такий масивний. Та. І що? І потім, коли з'явився трейлер, почали багато єврейських організацій і загалом євреїв різних казати, що це антисемітизм. Чому? Я теж спочатку, а тому, що провели, сказали, що ось цей накладний великий ніс на акторах не євреях. Це паралелі проводять із блекфейсом, коли ну це справді дуже принизлива для афроамериканців була традиція, коли в театрах, і це ще десь тяглось до 50-х, 60-х років минулого століття, коли в театрах білі, оце вимазувались ваксою, і грали таких дурачків афроамериканців. Це вважається один з найбільш образливих таких образів в культурі. Він зараз уже не використовується давно. Це абсолютно заборонена історія. Це те саме, що там для нас якийсь ну образливий образ, який поширювала там Росія через мистецтво, там якийсь українець з варениками, ну чи щось таке дуже стереотипове і образливе для українців, який представляє нас у такому кумедному вигляді. А як актору грати ну ніяк. Роль людини, у якої великий ніс, якщо у неї вроді менший ніс? Ну коротше, ми до цього і приходимо. Що якщо блекфейс, це однозначно було образливо, хоча з блекфейсом грали і Гамлета, відомі актори, Лоуренс Олів'є. Просто, ну, актор же має бути схожий візуально на ту людину, яку він грає, от, чи як? Про що і мова, коли ця дискусія відбувалась, люди теж розділились. Одні стояли на цих позиціях, що це образливо, образа в тому, я ж не говорила, так. В тому, що євреї часто проводять паралелі між карикатурами під час Другої світової, нацистською пропагандою, карикатурами. Тому що вони малювали євреїв саме з такими великими носами, і цей великий ніс символізував, типу, що там вони придумували на євреїв, там, що вони казали, що вони хіплі. Вони подивилися, це так те, що коли я спілкуюся з різними ізраїльтянами, я кажу, ребят, ви не туди дивитесь. Ви воюєте з нашим УПА, розказуєте про те, які ми страшні нацисти, ви йдіть в Лігу Плюща повоюєте. Uh-huh. Попройде 10 років, поміняється покоління американських політиків, і наступне покоління американських політиків до Ізраїля буде ставити зовсім не так. Ви бачили цих тупорилих дібілів, які по американських кампусах бігали з палестинськими прапорами? Фрі-Палістайнера. От ви з ними поговорите. А так на Оскарі теж було багато. От ви з ними поговорите. А ви знову хочете підняти якісь там 300-річної давнини обіди на українців? Ну, побачите, що буде через 10 років. Де реальний буде антисемітизм, хто тут реальний антисеміт в цьому світі. Ну, так. Ну, до речі, самі діти Бернстайна, вони заступились за Купера, сказали, слухайте, що це дібілізм? Це дібілізм якийсь. Слухайте, вони кажуть, нашого тата був просто більший ніс, ніж в актора. І все. Я нагадаю, що ми перервалися на темі, власне, які срачі буяють навколо Оскару, але, ладно, менше з тим, то їх особисті проблеми. Тепер переходимо, власне, до нашої української історії. Повторюся в тому сенсі, що дійсно перемогла наша стрічка. Ну і далі, от мені дуже цікаво зрозуміти, дійсно, чи є зрада в тому, що потім компанія Disney, до якої дійсно, напевно, це, до речі, одна з найбільш дебільних компаній з точки зору от якраз вміння зняти фільм там про Анну Болейн і щоб її зіграла чорношкіра актриса, і ти от потім питаєш, щоб що? От зачем?
І потім цей фільм провалюється. Звісно ж, провалюється, тому що ну, будь-якій адекватній людині, як отому професору афроамериканцю, ну, це дібілізм. Ну, тобто, зачем ви це робите? Бріджертони стали дуже популярними. Ну, я розумію, це ж не історичний серіал. Я маю на увазі, коли там підкреслено, от обов'язково по квоті треба, щоб хтось був там не білий. Ну, дивись, тут я поясню. Дивись, є фільм «Гамлет», із двоє білих акторів зіграли Гамлета свого часу. Це Орсон Уеллс і це Лоуренс Олів'є. Ну, ти не вважаєш, що це по-дебільному, коли білий актор малює собі обличчя чорною фарбою і грає це чорношкірого? Ну, я думаю, мені здається, це більш дебільно, ніж будь-які Анни Болейни, тому що Анна Болейн собі не малювала біле обличчя. Тоді, на жаль, були такі часи, понімаєш, давай скажемо відверто, тоді просто було, напевно, в пілотоні найвищому акторів не було просто відповідного рівня, не тому, що їх не було, просто їх не було тоді в пілотоні найвищому чорношкірих акторів. Ну, це просто не викликало такої реакції, типу, подивіться. Не було Моргана Фрімена, понімаєш? Був би Морган Фрімен зіграв би він Гамлета, і все, і було б, ну, і всі були б задоволені. Першого темношкірий Гамлет з'явився тільки в 95-му році. Власне, про що я і кажу. А ще по-хорошому там хто? Мавр, по-моєму, може в нас, да? Так. Ну, тоді треба взагалі було б шукати навіть не чорну шкіру людину, а мавра, а саме бербера так званого. Ну, тобто марокканця, алжирця, там, туністя, ну, тобто, хто такі маври? Це бербери. Yeah. Ладно, що опять ми з тобою скочимо. Давай про українську історію, власне, про чи є зрада, знову ж таки, то чому дали нам Оскара? От давай ти скажи твою точку зору, чому ця стрічка реально тримала Оскар? Тому що всіх підкупили. Ні, Оскара, дивись, я вважаю, я дивилась цю стрічку двічі, вона мені надзвичайно сподобалась. Це, ну, по-перше, ну, це та документалістика і той фільм, який мені близький, скажімо так. Я люблю такий вид документалістики. Чому? І взагалі мистецтва. Тому що воно не приходить, і автори не приходять до мене і не кажуть, а тепер ти будеш щось чувствувати, ось це от, те, що ми скажемо. Ні, вони абсолютно відчуваєш, що до тебе ставляться, як до нормальної, розумної людини. Тобі показують ситуацію, ось, дивіться, тобою не маніпулюють. І загалом, ну, в принципі, цей фільм про екстраординарні події, які, ну, є схожі події, безумовно. На Маріуполь можна провести там багато різних інших паралелей, так, але, ну, загалом Маріуполь – це абсолютно явище таке не, ну, неповторне. В Європі такого вже абсолютно, не було. Тим більше, якщо ми говоримо про Європу, про теперішній час, ну, це абсолютно дикість. І це знято абсолютно теж майстерно. Цей фільм триває вас в напруженні, в захопленні. Там добрий, ну, і монтаж. Монтаж взагалі це дуже важлива штука, тому що монтаж, в принципі, розповідає всю історію, так? І монтажем можна похерити навіть найкращу зйомку, як і навпаки. Тому мені цей фільм дуже сподобався, і я вважаю, що він заслуговує на цю нагороду. По якості? По якості абсолютно заслуговує. Можна тобі от важливе питання задати? Дивись, от дуже важливе, це, до речі, до цих тих долбоячерів з Твіттера, про яких ти сказала. Всі ж прекрасно розуміють, що зараз українське питання – це нісходящий тренд. Тобто це вже не як раніше, коли у 22-му році, якщо Україна, то все одразу там 100% підтримки, зараз навпаки. Тобто ще раз навіть на такому тренді це кіно отримало такі пристрій, означає, що це екстраординарна крута робота. Так, ну, можна сказати? І ще завжди потрібно дивитися в таких випадках, хто у нас конкуріруюча фірма. А, ну. Тому що ми ж не просто фільм розглядаємо в вакуумі, а фільм змагається з іншими стрічками. Я не змогла подивитися усі фільми із шорт-листа, ну, тобто, більше. Ну, да. Але я подивилась, крім одного, бо він не має його в доступі, я подивилася, які фільми були в номінації. І я хочу сказати, що там є хороші фільми теж. Там, наприклад, про пам'ять, Eternal Memory називається. Це чилійська картина документальна. Достатньо цікава, там про подружжя чилійського, він один журналіст, а вона акторка і колишня міністерка культури Чилі. Він боровся із тим, щоб злочини Піночета не були забуті.
І зараз йому 8 років тому діагностували хворобу Альцгеймера, і показані такі дуже хороші почуття між цим чоловіком і дружиною, як вона його підтримує, як він жартує, він розуміє, що в нього хвороба Альцгеймера, і все це дуже добре знято. Також є фільм про і індійську ситуацію, він релізнувся на Нетфліксі, от буквально в неділю його встигла подивитися, «Вбити тигра», називається, про індійську сім'ю, там з бідного району, донька пережила групове зґвалтування, 13 років. І її тато, і головно тато, намагаються встановити якусь справедливість, а їм кажуть там, типу, ну хай тоді один із цих одружиться з нею, чого ви пристали, типу, от вирішення проблеми. І це такий конфлікт між традиціями і, ну, право людини. І це хороші стрічки. Але безумовно. Вони просто тупо слабкіші по рівню проблематики. Вони, так, я думаю, що в цьому якраз виграш самої події. Ну, тобто, яка б не була... Якби це жахливо не прозвучало. Якби це жахливо не було, усі ці там зґвалтування неповнолітньої дівчинки, або, ну, це справді там цікава історія. І про Але 40-річний демон. Так, і про Бобі Вайна є там. Бобі Вайн, його називають угандійським Зеленським. Ну, це не дуже правильно. Це чувак, репер. Там у них є президент, який з 86-го року у них там президент, і він узурпував владу. І ось цей репер, він балотується в політику. Спочатку там є деякими депутатами, чи як їх правильно називається, потім хоче бути президентом. І показуються ці всі протести в Уганді, які дуже схожі на наші, але вони не закінчуються нічим. Тобто цей чувак далі там президент. Ось. Але за рівнем справді проблематики нічого схожого взагалі на події в Маріуполі. Ну, я Associated Press. Давайте скажемо чесно, важливу роль в цій перемозі зіграло те, що вони працювали, і пан Чернов, пан Малорєдка працювали в Маріуполі саме від компанії Associated Press. Так, тут і інші теж фільми теж підтримувалися великими компаніями. «Убити тигра» Нетфліксом підтримувався. Всі фільми, які потрапляють в номінацію на Оскар, чи там «Глобус», там ще хтось щось. Хтось там за ними стоїть, звісно. Да? Ну, це правильно. Це не то, що там хтось стоїть і там пошляє гроші. Це, ну, нормальна історія в індустрії, промо, маркетинг. Згадки в пресі. Ми ж самі знаємо, от ми в паузі з тобою обговорювали фільм «Юкі», чудовий фільм, пана який який є, здається, досі в доступі на онлайн-кінотеатрах. Так, і просто він мало рекламувався. Таку чудову стрічку наші глядачі, я впевнена, багато хто ще перший раз чує, що це за фільм. Ми його дуже радимо подивитись. І в нас дуже багато документалістики класної, офігенної, про яку ніхто не знає. Так, це факт. Ну, а тепер про зраду. Те, що, ну, спочатку ура-ура, хоча й тут, повторюся, як виявилося, знайшлося тих, хто знайшов якусь зраду, яку можна знайти зраду, що українська стрічка виграла Оскар, твою дивізію. А я класний коментар почитала. Ну, окей, це краще, ніж нічого. Думаю, блін, твою мать! А що? Я не знаю, щоб Руслана, я не знаю, ну хто там у нас там, ладно, вибачте, про це жартувати не буду, бо, на жаль, вже покійна про Руслану писано. Окей. Хто мав би отримати Оскар, щоб це вже вважалось чистою перемогою? Ну, я просто, ми говоримо про якісь винятки, про людей, які приходять і коментують, що не. Ну, та, ну. Окей, ладно. Тепер на наступний день Оскар бере і не включає в міжнародну версію, там, скорочену версію. Оскара не включає, ну, не тільки нас, до речі, зазначу, не тільки, там, скажімо, нашу цю от найкращу документальну стрічку, там вже ще кілька повирізали. Коротше, чи є тут зрада і чи в чому вона полягає, поясніть. Розказуємо. Ми пішли, значить, ми вночі прокоментували прямий ефір, і вже на наступний день, коли трошки поспали, ми прийшли коментувати ось цю скорочену версію. Вона була десь годину 40, типа так. А ціла версія була 4, здається. Йомаю. Да, тобто це скорочення більш ніж вдвічі. Я завжди розуміла, що таке є, тому що я дивлюсь «Оскар». Вони лишають на ось цю міжнародну версію. Це версія, яка дається потім різним телеканалам у світі. Вони її знову коментують і знову показують десь в телеку ввечері, тому що, ну, погодься, 4 години, чи навіть більше, якщо включити ще й червону доріжку, ніхто дивитись не буде. Так? І тому ось дається ця версія, з якої, звісно, вирізаються усі категорії, які, ну, скажімо так, не такі популярні. Бо що всіх цікавить найкраща стрічка, найкращий актор, найкращий режисер, там, ну, може, другого плану, і все. По суті, да. По суті, ось цих категорій, які цікавить широкий загал, їх просто дуже... 5 штук. Їх дуже мало, так. Ну, не 5, трошки більше. Ну, скільки? Але, ну, загалом... Стрічка, режисер, актор, другого плану... В прямій трансляції було 23 категорії.
Ну, лишилось значно менше, більше, ніж половина. Тому саме по собі, от ми коментували це все, коментували, і ми побачили, що вже там Райан Гослінг почав виступати, і ми зрозуміли, що Гослінга ми пам'ятаємо, коли вже наш фільм отримав Оскара. Тобто, mm-hmm. якщо Гослінг уже співає, то вже, значить, наш фільм вирізали. Я не побачила в цьому ніякої зради, тому я навіть і розуміла, що це станеться у цій скороченій версії. Але понеслося таке одразу. Ні, я просто поясню чому. Тому що ми потім сіли із колегами, які минулого року з «Суспільна культура» займалися трансляцією. Вони згадали, що минулого року у цій категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм» Навального лишили. Ага. Ось тобто, в цьому була. Не в тому, що я наголошу, бо зараз люди ж починають або перекручувати, або не дочитають. Зрада не в тому, що вихід нашої знімальної групи вирізали. Тому що багато заголовків «20 днів у Маріуполі» вирізали з Оскара, а люди, які не заходять, не читають саму новину, вони так і подумали, що це всіх лишили, а наш фільм вирізали. Але це не так. Вирізали більшість. Але питання лише в тому, що минулого року Навального із промовою Юлії Навальної, абсолютно теж політичної, лишили. І, на жаль, ми не пам'ятаємо, і ми не знаємо, тому що раніше Оскаром займалась інший канал, не пам'ятають люди, чи лишили лишали минулі роки ось цю категорію «Найкращий повнометражний документальний фільм» раніше в оцих скорочених версіях. Але в будь-якому випадку, якщо лишали завжди, то і Навального лишили, але щось 20 днів у Маріуполі вирізали. Або завжди вирізали, але чогось Навального лишили, як виняток. Твоя версія. Ну, дивись, ну, чому лишили Навального, понятно. Або випадок, якщо зради немає, ось єдиний випадок, коли зради немає, якщо кожного року вони це роблять по-різному. Колись включають, колись не включають. Я думаю, що, по-перше, це отак і є, як ти кажеш, це раз. А по-друге, ну давай скажемо відверто, всім на нашу війну вже, в принципі, і це не цікаво, це рейтинги не візьме. Наприклад, продашся це в Південну Корею. Ну, типа, я не впевнений, що їм це дуже цікаво. Я думаю, що якщо ми говоримо про варіант без зради, то треба згадати, що минулого року фільм «Навальний», ось цей, навколо якого стався величезний срач у нас в соцмережах, мене тоді він страшенно вибісив. Поясню зараз чому. І фільм отримав надзвичайне велике промо. Це був канадський режисер. Фільм справді був зроблений з маніпуляціями, безумовно, тому що там Навальний з дружиною ходили, там щось годували якихось там кізоньок, якихось твариночок, вони такі були ля-ля-ля-ля. Але... Це про членів фонду Навального, да? Ну, про Юлію годували, і про, да, Олексія Навального. На кушай денюшку, нам уже задонатили, кушай денюшку. На візьми, вони там, коли після отруєння в Німеччині, вони там гуляли десь. Ось, але він дуже потужно був зроблений в сенсі, що це такий прям був документальний трилер. Він був зроблений просто супер продумано. По-перше, Навальний, як би там хто не відносився, він дуже харизматичний чувак, він яскравий. Яскравий харизматичний чоловік, який потрапив в яскраві, неординарні абсолютно обставини. І продовжив в ці обставини потрапляти. Тобто такого ось яскравого чувака труять новачком, він виживає, ціла колотнеча з тим, як його потім переправляють, і він в кінці повертається в Росію. Уяви, який фінал, типу, чувак. Ну, ми то розуміємо, що він облажався із цим своїм рішенням. Це найцікавіше. От єдине, от чесно тобі скажу, єдине, що мене цікавить в ролі цього Ніда Путіна, який, слава Богу, Путіним вже ніколи не стане, хто його впевнив, що йому треба вертатися в Росію. Оце найголовніше питання. Оце дійсно цікаво. Я просто хочу зрозуміти. Ну, це абсолютно не має ніякого значення зараз для нашої стойбисті. Просто це мене цікавить. Бо той, хто це зробив, це або... Або це... Ну, коротше, там є кілька версій подій. Менше з тим. Оце єдине, що мене цікавить. Але... Туди його в качельках, говорять, за перебриком. Просто веду до того, що цей фільм справді захоплює, коли його дивишся. Ну. І тому от він, можливо, його тоді і лишили, тому що цей фільм був такий яскравий, і люди, які робили скорочену версію, справді подумали, що коли ми залишимо, це дасть рейтинги.
люди будуть чекати із цієї промови Юлії Навальної, вона тоді розлетілась по медіа, і це лишили як просто банально, як яскравий момент церемонії, який просто вигідно було лишити з точки зору того, щоб глядачі подивилися. А наш Чернов це не цікаво лишити з точки зору. Ну, можливо, от як ти кажеш, просто вже не така увага до України, якби, наприклад, це був Оскар минулого року. Там, чи хоча б 22-го кажучи, року. Ну, коли отак от було все ще, то її, можливо, б не вирізали. Ясно. Ну, тут... Але в будь-якому випадку, так, треба тут, до чого я вела на початку програми, коли я казала, що я спостерігаю, вивчаючи Оскар, вивчаю там рух афроамериканців, та, за те, щоб бути представленими на Оскарах, щоб їхні актори, режисери, фільми про них були представлені. Вони прекрасно поводяться, в них там сречі між собою, там всі, як я вже розповіла про сюжет цього фільму, вони всі поділяють настільки якісь там категоричні погляди, інколи кажуть, що ви називаєте вже расизмом те, що расизмом не є. Все те саме, що у нас, тобто там абсолютно адекватна спільнота, серед якої відбуваються дискусії. Та? Але вони борються за своє право, вони там між собою щось домовляються, і цей хештег «Oscars so white», він з'явився в 2015 році, 2015-му. І ось цей весь час, ну тому що там якась глядачка, яка взагалі не дотична до кіно, вона подивилась «Оскара» і порахувала, що 20 із 23 номінацій – це білі чоловіки. І типа, ну, камон, треба ж якось більш урізноманітнювати наших митців. Ну, а потім, от я ж тобі кажу, от коли такий підхід призводить до того, що американці починають бити на сполох, а чому ж наша вища освіта стає гіршою навіть за китайську, японську, німецьку? Воно не завжди так, дивись. Воно, це не я кажу, це вони пишуть самі. Тому що там теж є люди, які кажуть, що та, ну, типу, що це too much, ви афроамериканці занадто емоційні. Те саме, що кажуть і нам. Афроамериканцям кажуть... Занадто емоційні, а при чому тут емоції? Те саме, що кажуть нам, коли ми говоримо зараз, наші культурні дипломати розповідають про свої, вони їдуть там на Берлінале, ще щось, і вони кажуть, що дуже заборонено, просто заборонено казати про кенселинг російської культури. Заборонено. Тому що якщо ти починаєш говорити про кенселинг російської культури, на тебе дивляться як на або расиста, або на якогось придурка. Тобто ця тема, в принципі, не зайшла і вже до неї... Вона не то, що не зайшла. Так само, як нам не заходить ось ця боротьба афроамериканців, вона ж дуже часто здається, що вони перегинають, що вони роблять уже найгірше. Так само ми сприймаємося за кордоном. Тобто нам потрібно, по-перше, вирішити для себе, що вже є радикалізмом, та, що вже є перегибом справді, а це складне питання, тому що якщо ми згадаємо час до повномасштабного вторгнення, то багато людей теж називали там тих, хто агресивно ставиться до Росії, що ви радикали, ви задовбали своєю українською мовою, ми хочемо говорити по-русски. Зараз ці люди попереходили на українську в побуті, і вони, дуже багато моїх знайомих кажуть, що ми глибоко помилялись. Типу, коли ми так думали, ми недооцінювали, ми це називали все радикалізмом, хоча це була якраз адекватна поведінка. Тому я і говорю, що ситуація, коли століттями коїться щось несправедливе, потім надзвичайно важко цю справедливість відновити. Тому що це починається ось така от просто хаос. І в ньому дуже складно знайти якісь кінці. Я думаю, що просто на це потрібен час. Так? І щоб цьому процесу просто не заважали і ним не маніпулювали. Але в кожному разі, так само там жінки борються за своє право бути представленими на Оскарі. Люди з інвалідністю, ЛГБТК+, корінні американці, там ще хтось. Тобто цих категорій людей мільйон. Тобто... А цей фільм же Скорсезе нічого не отримав, так? Фільм Скорсезе, «Убивця квіткової повні». Мені, наприклад, дуже цей фільм зайшов, ну, я просто цю книжку дуже люблю, розумієш? А я скажу, в чому відрізняється книжка від, за словами самого Скорсезе і Ді Капріо, а тому що в книжці головним героєм є оцей слідчий ФБР, і там навіть в назві «Вбивця квіткової повністі», справа ФБР. Це дійсно перша справа ФБР, так і було. Питання в тому, що ще один російська така історія, яку потрібно нам пояснювати, а нам здається, що це ідіотизм, називається це у них історія білого рятівника.
Тобто, коли білий, це і це в багатьох творах таке є, коли вже почали американці там в минулому столітті розуміти, що расизм це погано, вони почали митці писати якісь книги або знімати фільми про білого рятівника. Тобто, головний герой все одно білий, темношкірі другорядні, і білий, розуміючи, що треба рятувати чорношкірих, їх рятує. І це теж сприймається, як ми сприймаємо хороших русських, там, типу, коли вони виступають на наш захист, коли там ми бісимось того самого Навального, багато хто не любить за це. Так само вони сприймають цього білого рятівника. І Скорсезе це розумів, і коли він взявся за цю книгу, він переробив. Тобто головним героєм він зробив не цього Вайта, Том Вайті, чи як звали цього ФБРщика, який, нагадаємо нашим глядачам, йдеться про те, як були плем'я Осач, і на їхніх землях знайшли нафту, вони стали дуже заможними, прийшли білі, і сказали, що ви в племені не дуже вмієте поводитися з грошима, тому давайте ми станемо вашими опікунами. І потім вони почали їх просто вбивати. Цих осаджів, вони, здається, більше ніж 20 людей вбили, хотіли вбити майже всіх, щоб там загарбатися. Тобто це був такий геноцид класичний. Ну, а потім приїхав в реальний, дійсно, а потім віруючий слідчий ФБР, який всіх, це все зупинив. Да. Ну, да. То подобається це комусь чи не подобається, тут, але це тут правда. Тут не в тому справа. Тут не в тому справа. Те, що він зупинив, це ж в фільмі не заперечується. Ну, просто його зробили, і він там є. Він там є, він показаний там як абсолютно там класний, позитивний герой, який прийшов і чесний, з усім розібрав. Але у фільмі в Скорсезе, фільм триває, нагадаю, 3,5 години. 4 години. Чотири там з чимось години. Щось там страшне. Довго. Скорсезе на перший план витяг саме індіанців, корінних, точніше, американців. Це правда. Показали, я читала, як костюми створювалися, як музика, тобто вони показали ще й їхню культуру дуже класно. Але ж вони вимирають, наскільки я пам'ятаю, там дуже мало. Там історія взагалі є різні із ними, але фільм ще показав, що це геноцид був не просто людей, а і вбивство їхньої культури, що нам достатньо теж перегукується. І там вийшли на перший погляд ось акторка Лілі Дастон, яка, до речі, вона розповідала, що вона виросла в теж резервації в племені Blackfeet, чорноногих. Ну, до речі, каже, що у них от як я, не бінарні люди, яких ти дуже любиш, які просять до себе, звертаються до вони. Мені... Так Лілі Гладстон розповідає, що вона використовує займенники щодо себе «she» і теж «they». На неї можна казати «they», тому що в більшості індіанських мов немає гендерно різних займенників, не всіх кажуть «they» і розрізняється тільки по імені. Ну, фільм нічого не виграв, коротше. Боже, в мене все переплуталося. Ні, щось він виграв. Щось виграв, да? Щось виграв. Саме Скорсезе щось виграв? Ні, не Скорсезе виграв, це щось... Ну, казали, що цей фільм достатньо такий класичний, не експериментальний, але до чого я веду, що сам Скорсезе сам сказав, що відчуває почуття вини до корінних американців, і тому він зняв цей фільм. І відчуває почуття вони не як білий. Італо-американський, коли у нього може бути провина? Ну, слухай, ти зараз сперечаєшся з Скорсезе, кажеш... Ні, це єдине з моїх любимих режисерів. Ні, він розповідає, тому що він сам захоплювався і знімав вестерни. А вестерни якраз приховували, героїзували з тих людей, які, зокрема, дуже погано ставились до корінних американців. А якщо ви подивитесь вестерни, особливо давнішні, корінні американці там десь приблизно такі, які ми в фільмі «Моя прекрасна няня». От тому я люблю Клінта Іствуда, тому що у нього всі плохі мексиканці, шучу. Ну, ти згадай, хороший, плохий, злой. Да. Та я жартую, думаю, це жарт звичайно. Насправді, от, ні, ну, у Клінта Іствуда різні були фільми, але крутий був мужик. Треба визнати. Ну, час Трампа підтримає. Угу. От так от, друзі. Ну, звіто, я все одно менше не буду любити Гран Торіно. Я вважаю це крутий фільм. А ти так не вважаєш? Я до Клінта Іствуда ставлюсь із повагою до його, але не без особливого захоплення. Його захоплення Трампом мене не дивує. Він завжди був такий трошки схильний до цих штук. Ясно. Ну, в общем, як-то так, друзі. Дякую тобі дуже за розмову, було цікаво. В общем, зрада не те, щоб не відміняється, але це просто, скоріше, не те, що зрада відміняється. Просто треба говорити про те, що ми системно не працюємо. І от дуже багато моментів, це навіть не просто зрада, а відсутність нормальної, системної, чіткої роботи по просуванню України в світі. Коли вона буде, от таких моментів, як ми сьогодні говорили з Леною, буде набагато менше.
Вибачте, якщо комусь відбили бажання поістеріть. Лена Чеченіна, провідна ортоглядачка, так, в які видання там? Протектор медіа, еспресо. Все. Все. Поки що. Все, значить, все. До зустрічі.